М'яч у нього за спиною опинився, зараз передача. Діла, Роналдо веде передачу Марселу. Що зараз? Пенальті? Пенальті ставить арбітр на користь мадридського Реала. Ось така розв'язка може бути побіг в нашому матчі. До а Демайора не мов вже вітати з... Так, Вальдесу зараз мови. Тільки ну, за... Аулесу пол останні надії, тому що ну, не міг переграти, тому Аулесу може бути але таке... Положення, яке на 100% було. Роналдо, відповідь Роналдо повинна бути. Роналдо, удар 1-1, забиває Роналдо. Вперше в своїй кар'єрі ворота Барси. Занадто сильно Барса розслабилась. І от перший гол, який пропускає Вальд Класика Барса за останні 2 роки.